Війна, що знищує наші ліси, масиви, які вирощуються десятиліттями, зникають вмить після обстрілів та пожеж. А сотні тисяч гектарів насаджень забруднені вибухівкою. Збитки, завдані природи, стягають десятків мільярдів доларів. А нематеріальна шкода може стати непоправним. Нині триває активне розмінування лісів. Репортаж Юлії Зайцевої з Сумщини. Далі. Після обстрілів до нас весною зачасту маленьких сов приносять, і тоді ми за ними доглядаємо. Лісівники пташенят виходжують, але потім мало хто з них зможе вижити в лісі. Сови настільки звикають до людей, що коли ми їх відпускаємо, вони знову повертаються до нас. Життя лісів після повномасштабного вторгнення росіян змінилось до невпізнання. Вибухи, пожежі, замінування – знищено цілі екосистеми. Це моторошні речі, сторічні дуби, вирвані з корінням, вивалені. А якщо це хвойні ліси, то ці ліси можуть загорітися від вибухів. А лісова державна охорона не має доступу і не може своєчасно загасити ці лісові пожежі. Знищується за одну секунду. Чи полум'ям, чи вибухами. Російська навала залишила багато смертоносних слідів на Сумщині. Ці залишки снарядів були знайдені у наших лісах після окупації. На той час у мене в городі стояли сав, і було страшно навіть в туалет вийти. Тому дуже страшно було визирнути з вікна і взагалі кудись вийти. Окупантів вдалося з області вигнати, та попри це прикордоння вже 2 роки постійно обстрілюють. Особливо 5-кілометрову зону вздовж державного рубежу. Наприклад, лісове господарство Краснопільщини на сотню кілометрів межує з країною-агресоркою. І нині до третини території лісівники не мають доступу і не можуть повноцінно доглядати за насадженнями. Якщо ми не будемо проводити рубок догляду, то ми після обстрілів, чи як би там не було, ми втратимо породний склад. Цінні породи втратимо. Що вже й говорити про серебрянське лісництво на Луганщині. Там нині тривають запеклі бої. Від дерев лишилися почорнілі стовбури. Схожа ситуація і в парку Святі Гори на Донеччині. Перелік постраждалих екосистем можна продовжувати, розповідають Міндовкілля. Збитки від дій окупантів для природи вже перевищили 26 мільярдів доларів. Те, що червонокнижні тварини і рослини зазнають втрат, і те, що наше біорізноманіття страждає, і ми можемо отримати непоправиму втрати саме наших біосистем, це дійсно правда. Втрата певного виду, який є там типовим саме для такого регіону, для такої території і в інших частинах нашої країни цих видів представників тварин, рослинного світу немає, то це може бути втрата, яка взагалі не відновлюється. Майже третина всіх лісових масивів країни нині забруднені вибухонебезпечними предметами. Кудись повинна була летіти далі. Вона не зірвалася. Зривали її вже, коли зайшли наші війська. У пріоритеті зараз гуманітарне розмінування сільгосполів та лінії електропередач. А ось для лісів не вистачає ні людей, ні можливостей. Такій близькості до кордону це на сьогоднішній день неможливо. Тим більше для природоохоронних зон потрібен особливий підхід. Підривати міни ті ж самі в природозаповідному фонді – це взагалі знищення цього самого природозаповідного фонду. Тут потрібно говорити про інші способи розмінування. Вони більш дороговартісніші і більш довготриваліші, тому ми можемо говорити дійсно про десятки років. Щоб відновити ліси України, необхідно висадити стільки само дерев, скільки й знищено, кажуть спеціалісти. Та щоб їх виростити, знадобиться не один десяток років. Наприклад, дуба – це основна наша лісоутворююча порода, вона росте 100-130 років до віку стиглості. Ну, такий час треба для того, щоб відновити ліс. Не вистачає життя для того, щоб побачити кінцевий результат. Та сумські лісівники запевняють, скільки не довелося б висаджувати, вони готові до праці. Вирощуємо ж матеріал на посадку в лісі – дуб, ялину, мандрину. А взагалі все це для… ну, для… озеленення. Юлія Зайцева, Роман Барашев, Олександр Фетчун. Інтер. Подробиці. Марафон. Єдині новини.